Ще одна бойова втрата сколихнула область. У той час, як черкаси прощалися із Сергієм Сиротенком, у столичному шпиталі зупинилося серце ще одного бійця із Черкащини – Юрія Тюренка. Про це на своїй сторінці повідомила волонтерка Ольга Ситник. Життя захисника обірвалося 4 листопада, прощатимуться із Юрієм уже цього вівторка, 7 листопада, в Умані. Саме звідти родом боєць.